Слава Україні! Сьогодні у мене ось така протитанкова міна. І ні, це не безкорпусна ТМ-62Б. Це румунська міна МАТ-76. Хоча по змісту вона є її копією. Міна протитанкова, протигусенична, фугасна. Діаметр 320 мм, висота з підривником П-62 135 мм. Вага 10 кг. Вага тротилу 9,5 кг. Заявлене зусилля для спрацювання 200 кг. Міна має натискний датчик цілі. Міна не має корпусу. Вона складається з литого тротилу, який покритий скловолокном, та клеєм або епоксидною смолою. Знизу є стакан з проміжним детонатором спресованого тротилу. Міна не має металевих елементів, а підривник П-62, який з нею використовується, має дуже малу їх кількість. Тому виявити цю міну з металошукачем доволі непросте заняття. Ця міна має дуже зручну пластикову ручку. Хто носив ТМ-ки, той зрозуміє. Цю міну можна використовувати з будь-якими підривниками до мін серії ТМ-62. Наприклад, МВЧ. Але ці підривники приблизно на один виток різьби не докручуються. Стакан та різьба у ньому відповідно однакові з мінами ТМ-62, тільки трошки нижче. Підривник П-62 не має механізму віддаленого зведення, тобто він переводиться у бойовий режим миттєво. Міни постачаються в таких ящиках по 4 штуки. Підривник П-62, ну, дуже схожий на підривник МВ-62. Майже ідентичний. А якщо зробити ось так, то і взагалі ідентичний. Зараз він у транспортному положенні, зачекований. У транспортному положенні, коли тут вкручується детонатор. Детонатор тут використовується CD11RM. У транспортному положенні цей детонатор направлений від тротилової шашки, яка знаходиться знизу міни. Тобто вогняний ланцюг розірваний. Щоб перевести його у бойове положення, до речі, підривники ще комплектуються додатковою ущільнюючою резинкою. Щоб перевести в бойове положення, потрібно зняти чеку та натиснути на ось цей шток. Під час натискання на шток наколювальний механізм моментально буде переведений у бойове положення. Ось рух цього штоку. Тут є дві ось такі цікаві пружини, які фіксують в цьому положенні або в цьому. Шток фактично підривник просто трошки штовхає ось таким чином, і він стає в таке положення. Тобто, щоб перевести обратно в транспортне положення, просто можна видавити шток і перевести підривник. Даний підривник складається з зовнішнього корпуса, внутрішнього корпуса циліндра. Всередині ось такий є голка ударних з частиною корпуса. Також є бойова пружина. Дві пружини, які якраз відповідають за фіксування наколювального механізму в одному з положень. Та є ось такі два
елементи, не знаю, як це назвати. Щось схоже на сухарики. Покажу без бойової пружини, бо це буде важко зібрати і показати. Тут голка-ударник, вона в корпусі, туди, скажімо так, вилята в корпусі. Вона має певний рух, але вона не випадає до кінця. Це коли немає сухариків, її тут всередині блокує тільки отак, десь посередині кромка. Якщо ми так, ось приблизно беру, ось настільки пружина входить у оцей циліндр. Ось так. Впираючись у дно корпуса з голкою ударником. Так, зараз я вставлю один сухарик. Дивіться, якщо я вставив сухарик, він не дає далі просунути корпус голкою ударником. І бачите, наскільки пружина менше вставляється. Так. Так, вставляємо корпус. Так, це пружини просто буду допомагати. Вставляємо один сухарик. Ось бачите, тут сухарик став, ну він прям став, скажімо, майже на один рівень з цим внутрішнім циліндром. Коли він... Давайте я вставлю другий. Ось. І коли вони опускаються вниз, ось тут їх не видно, сухарики. Оце є правильне положення. Якщо ви будете розбирати цей наколювальний механізм, і потім можете його неправильно зібрати. Коли ви тут не бачите сухарики, вони тут не виступають, це означає, що ви зібрали правильно. Далі. Так як голка звідси... Так, чим би її так піддіти? Сподіваюсь, буде видно. Думаю, зрозумієте. Це по принципу працює класичного кулькового замку. Коли щось наїжджатиме на міну сюди, міна проламається ось тут. І почне тиснути на ось цей наколювальний механізм. Так як він буде впиратись додатково через ще оцю пластикову втулку детонатора, буде впиратись у проміжний детонатор у самій міні, виходить, що ця річ буде нерухомою і зверху тільки буде ще більше стискати пружину під вагою техніки, коли наїде на міну. І коли воно буде тиснути, дійде до того моменту, коли сухарики випадуть. І в цей момент, я сподіваюся, зараз через віконце видно, що тут ця внутрішня частина з голкою, голкою-ударником, вона ось тут якраз на рівні цього віконця. Коли сухарики розблокують її фіксацію, цю внутрішню частину з голкою-ударником, з зовнішнім циліндром, під дією пружини ця голка порухається вперед. Тим самим вона здійснить накол. Тобто, коли тут є сухарики, вони фіксують її ось приблизно отак. Коли сухариків немає, голка десь проходить ще приблизно ось так. І цього вистачає, щоб здійснити накол капсуля детонатора. А коли воно заблоковано, відповідно, не вистачає.
Ось я ставив один ось цей сухарик, бо два вставити трошки важко. Тому достатньо буде, щоб показати і одного. І ось момент, коли здійснюється натиск. Тобто, ще раз повторюсь, ця частина тисне зверху. Виходить, що внутрішній циліндр, корпус залишається на місці, а зовнішній на нього тисне. Сухарик вилетів, і в момент цього удару якраз голка-ударник вдарила по капсулі детонатору. У якості чуток чув інформацію про випадки, коли підривник спрацьовує під час переведення у бойове положення. Це може бути через час, який безжально впливає на старий та бідолашний підривник. Якщо ці сухарики, ви зрозуміли, якщо ті сухарики втратили свою міцність від різкого руху або удару, вони можуть зламатися. Та через що може статись передчасне спрацювання. Тому краще спочатку перевести міну у бойове положення, трошки потрясти, постукати об руку. Якщо нічого не сталося, спрацювання немає, тоді вже вкручуйте детонатор та вкручуйте підривник у міну. Такий алгоритм дій рекомендується для будь-яких подібних підривників без механізму віддаленого переведення у бойове положення. Так, це буде трохи довше, але це буде суттєво безпечніше. Тому що, ще раз нагадую, міни старі. Дуже. Ці міни застосовуються так само, як і міни сімейства ТМ-62. Велике відео про які буде у описі. Дивіться там. Відмінність лише у тому, що в цих мінах при встановленні зрізається ось ця ручка з мотузки. Щоб ворогу не було так легко зачепитись за міну кішкою та її стягнути. У ящику з мінами є ключ, який трохи відмінний від ключа мін серії ТМ-62. У цих підривників через їх вік часто при несильних впливах може щось зламатись. Тому з ними потрібно поводитись особливо обережно. І не потрібно бути тим ідіотом, який буде возити міни та споряджені підривники у одному кузові пікапу. І говорити, а чого, ми вже 3 дні так возимо і все нормально. У цих підривників буває, що від віку та старості ламається ось цей грибочок, який фіксується за запобіжник. Якщо цей грибочок десь в дорозі буде зломаний, фактично запобіжник вже цей шток ніяк не буде тримати. Наступний тиск і детонатор може бути переведений у бойове положення. Без вашого відома та бажання. Якщо він споряджений підривником, то ще один невдалий рух по його сильному зжаттю та може статись підрив. Тому ще раз закликаю, будьте максимально обережні з цими мінами. Перевозьте їх максимально обережно. І краще не з встановленими детонаторами у підривники. Сама міна доволі крихка. Вони часто розбиваються при перевезенні. Тому перевозити їх теж потрібно обережно. Ці міни дуже легко можна пошкодити або переплавити. Підписуйтесь на канал. Далі я покажу вам ще щось цікаве.